ящики, дощечки, тарілки. Усе це ми з вами звикли бачити на вітринах магазинів. Можна обрати посуд на будь-який колір та смак. Але уявіть, як приємно пити чай з горнятка, яке зробив сам. Мене звати Семі Меланія, і сьогодні ми навчимось робити кухонне приладдя із глини. Ну ось ми на місці, тут себе почуваєш ніби на кухні. Щось ліпиться та печеться, але ні, це майстерня гончарів. Так називають людей, які вивчили усе про глину та вміють робити з неї різні предмети – від тарілок до дитячих іграшок. А от саме ремесло називають гончарство. І це було одним із найулюбленіших занять наших предків. Сама ж глина – дуже пластичний, ніжний для рук, слухняний природній матеріал. Для гончарства потрібна лише чиста глина, хоча іноді до неї домішують пісок чи тирсу. Важливо, щоб суміш була однорідною та без бульбашок. Її вимішують у гнучке тісто, потім за допомогою гончарного кругу надають виробу форми. І нарешті випікають в печі, наче хліб. Глина буває дуже різних кольорів, дуже різних своїх властивостей. Є глина така, от як оця сіра, є зелена, є така жовта більше. От. Не можна сказати, що якась з них та чи та саме підходить. От. Треба дивитися не на її такі зовнішні ознаки, а дивитися на її властивості. Немає якихось чітких законів гончарства. Добре опанувати ремесло можна лише з досвідом. Отже, ставимо нашу поляницю в центр верстата. Трохи придавлюємо до поверхні і запускаємо наше гончарне коло. Якраз завдяки його обертанню глечик і набере форми. З часом з'являться стінки виробу. Ну що ж, не буду багато говорити, краще усе спробувати самим. Ось цей шматочок глини за кілька годин я власноруч перетворю на глечик. Треба старатися відчути ту товщину виробу. Кожну на кожній висоті виробу має бути саме та товщина, яку ми хочемо. Ось. І тоді, коли вже виріб буде такий тоненький, коли ми вже відчуваємо, що він вже такий делікатний, тоді вже можна зупинятися і наш виріб буде готовий. З глини не тільки мистецтво, не тільки хобі, а й спосіб розслабитися, забути про усе погане та набратися доброї енергії. Керамічні вироби особливі, адже майстер вкладав туди свої думки через руки, які годинами гладили виріб, передається гончарська душа. Тому глину інколи називають живою. Не можна дуже швидко сушити виріб. Маленький виріб, от вазочка чи такий свічничок, може сохнути приблизно десь до тижня часу. Тоді він гарно просохне і можна буде його ставити в пічку на випал. Колір сирої робочої глини завжди однаковий, коричневий і сіруватим або жовтим відтінком. Коли готова форма, час віддатись творчості. Розмальовуйте свій глечик чи тарілку в будь-який колір чи орнамент. Це можна зробити спеціальними фарбами чи глазурями. Також можна вишкрябати орнамент. А ось після випікання кераміка стає чорною.
закидаю це дрова, пічка закривається, і тоді вона так, така утворюється там реакція окисно-відновна. Виріб стає як така окалина на металі, покривається таким чорним. Заморозені, втомлені, але дуже щасливі, адже ми з вами стільки всього навчились робити. Сподіваюсь, це древнє ремесло стане вашим хобі. З вами була Семі Меланія. Надихайтесь та творіть! Успіху!